Усім привіт! Сьогодні ми з вами готуємо рулет зі смаком снікерсу. Він складатиметься з шоколадного бісквіту, карамелі з арахісом, вершкового крему і глазурі. Розпочинаємо приготування з карамелі. Для цього нам знадобиться холодне вершкове масло, вершки жирністю не менше 30%, цукор і арахіс. Спочатку треба трохи підсмажити арахіс, тому я його викладаю на деко і відправляю у духовку розігріту до 170 градусів приблизно на 12 хвилин. Але спостерігайте за арахісом для того, щоб він не підгорів. І в цей час приготуємо карамель. Для цього в один сотейник відправляємо цукор, інші вершки. Ставимо на плиту і паралельно доводимо вершки до кипіння, а цукор перетворюємо в карамель. На середній потужності плити лопаткою перемішуємо вершки і паралельно, коли цукор вже почав танути, починаємо перемішувати і цукор дерев'яною лопаткою. При цьому не забуваємо перемішувати вершки, поступово доводячи їх до кипіння, адже нам необхідно максимально, як тільки можливо, зменшити різницю температур вершків і карамелі. Коли цукор повністю розчинився, вершки закипіли, вимикаємо плиту. До речі, не перегрійте карамель, якщо починає утворюватися пінка, це означає, що карамель починає горіти. І тепер поступово додаємо вершки. Трохи додали. Активно перемішуємо. Як ви бачите, карамель дуже сильно бурлить, йде сильна пара. В цей момент не опечіться. Якщо переживаєте, одягніть кухонну рукавичку, тримайте дерев'яну ложку зверху і вмикайте витяжку. І дуже активно перемішуємо. Як тільки карамель заспокоїлася, додаємо ще трохи вершків і так, поки не додамо усі вершки. Я завжди на всяк випадок пропускаю карамель через сито, щоб прибрати закарамелізовані кристали цукру, якщо вони залишилися. До речі, арахіс вже підсмажився і ми його залишаємо остигати. За бажанням до карамелі можна додати дрібку солі, щоб вона була трохи солонуватою. І залишаємо карамель остигати до 40 градусів. Після цього додаємо вершкове масло. Перемішуємо. Карамель готова. Якщо арахіс охолонув, додаємо його до карамелі і перемішуємо. Накриваємо плівкою в контакт. І тепер залишаємо карамель остигати при кімнатній температурі до тих пір, поки вона нам не знадобиться. Ну а в цей час ми приготуємо шоколадний бісквіт. Для цього нам знадобляться яйця, цукор, борошно, рослинна олія без запаху, молоко кімнатної температури, какао, кукурудзяний крохмаль, сіль і розпушувач. І спочатку відправляємо яйця у дежу комбайна. І збиваємо півхвилинки для того, щоб розбити їх структуру. І тепер додаємо цукор і збиваємо в пишну світлу масу. При цьому цукор має повністю розчинитися. На це може піти приблизно 7 хвилин. До борошна додаємо сіль, розпушувач, кукурудзяний крохмаль, какао і перемішуємо. Об'єднуємо молоко з рослинною олією. Яйця з цукром збилися. Дивіться, яка пишна маса. Від вінчика утворюється малюнок, який не одразу зникає. В три підходи просіюємо до яєчної маси сухі інгредієнти. Обережно перемішуємо, в тому числі круговими рухами, щоб промішати борошно у всіх шарах тіста. Приблизно 4-5 столових ложок тіста перекладаємо в окрему тарілку. Додаємо молоко з олією, перемішуємо і повертаємо назад в дежу.
круговими рухами перемішуємо. Тісто готово. Готуємо деко з пергаментом і виливаємо на нього тісто. Рівномірно розподіляємо. Відправляємо бісквіт випікатися у духовку розігріти до 170 градусів на 12-15 хвилин. Готовність перевіряємо дерев'яною шпажкою, вона має бути сухою. Готовий бісквіт трохи пружинить, а дерев'яна шпажка повністю суха. Готуємо чистий рушник і перевертаємо на нього бісквіт. Дуже обережно знімаємо пергамент. І завертаємо бісквіт у рушник. Я завертаю горизонтально, щоб рулет був довшим, але можна і вертикально. І залишаємо бісквіт повністю остигати. І поки бісквіт остигає, приготуємо вершковий крем. Для цього нам знадобиться вершковий сир, холодні вершки жирністю не менше 30% і цукрова пудра. До вершкового сиру додаємо вершки і цукрову пудру. На першій швидкості міксеру перемішуємо, після чого збільшуємо швидкість і збиваємо до стійких піків. Обережно не перезбийте крем, але якщо все ж таки перезбили, додайте ще трохи вершків. Крем готовий, він добре тримає форму, але в той же час дуже ніжний і повітряний. І поки що відправляємо крем у холодильник до тих пір, поки бісквіт та карамель повністю не остигнуть. Після того, як і бісквіт, і карамель остигли, розвертаємо рушник. Бачите, бісквіт рівненький, але буквально в одному місці утворилася маленька тріщинка. Це не страшно, в готовому рулеті її взагалі не буде видно. За бажанням бісквіт можна буквально трішки просочити теплим молоком, але не багато. І першим шаром викладаємо карамель з арахісом. Розподіляємо. Другим шаром викладаємо крем. Розподіляємо. Я не готую багато крему, тому він у мене, можна сказати, зливається з карамелю. Якщо ви хочете на зрізі рулету бачити більш чіткі лінії карамелі і крему, то ви можете збільшити кількість крему в 1,5-2 рази. Але дивіться, щоб не було забагато і крем просто не вийшов за межі рулету під час загортання. І обережно загортаємо рулет. Перекладаємо рулет на плівку і загортаємо. Відправляємо рулет у холодильник на 3 години на стабілізацію. Пройшло майже 3 години, рулет стабілізувався і ми можемо готувати глазур. Для цього нам знадобиться темний шоколад, рослинна олія без запаху і арахіс. Я арахіс вже завчасно підсмажила в духовці, знову ж таки, 170 градусів, 12 хвилин. І тепер нам необхідно розтопити шоколад або в мікрохвильовці, або на паровій бані. Шоколад розтопився, його температура має бути не вище 40 градусів. Якщо вона вища, то залишаємо шоколад остигати, періодично перемішуючи. В цей час в блендері подрібнюємо арахіс. Тепер додаємо до шоколаду рослинну олію, перемішуємо і додаємо крихту арахісу. Глазур готова.
дістаємо з холодильника рулет, розгортаємо. Я його переклала на пергамент, хоча зручніше покривати рулет глазур'ю на решітці. Не знаю, чому і в цей час я вирішила так, але в будь-якому разі решітка є не у всіх, тому можна і на пергаменті. Відрізаємо на рівні краї рулету. І покриваємо рулет глазур'ю. І мені довелося скрипком прибрати зайву глазур, бо далі вона в холодильнику застигне разом з рулетом, і це буде не дуже зручно. І відправляємо рулет у холодильник на останні 30 хвилин, щоб глазур повністю застигла. Через півгодини дістаємо рулет. Ножем обережно відрізаємо рулет від глазурі, що залишилася на пергаменті. І перекладаємо рулет на презентаційну тарілку. Ну і нарешті все готово. Рулет зі смаком снікерсу готовий, він дуже смачний. Шоколадний бісквіт, карамель з горішками, вершковий крем, глазур. І в результаті, за смаком, він дійсно дуже схожий на оригінальний снікерс. Ми з вами вже готували трайфли зі смаком снікерсу, торт снікерс. А тепер в нашу колекцію додається і рулет снікерс. Тож обов'язково пробуйте його готувати, підписуйтесь на канал, ставте ваші лайки, пишіть коментарі. Я з вами прощаюся до наступних відео і давайте розріжемо наш рулет. Рулет дуже просочений, м'який, стабілізований, при цьому глазур хрустка і всередині хрусткі горіхи. Дивіться, який він гарний всередині. В принципі, в процесі приготування немало, але результат виходить дуже смачний.